Упаковка цього білого порошку є у кожній домівці. Окрім того, що його використовують у куховарстві, подейкують, що він має і різні цілющі властивості. Привіт, мене звати Тімур Паренко, і сьогодні ми поговоримо про соду, як її застосовують та які хімічні досліди можна провести у моєму сюжеті. Наукова назва соди – гідрокарбонат натрію. Цю речовину наші предки використовували ще задовго до відкриття періодичної системи та багатьох хімічних елементів. Наприклад, відомо, що древні єгиптяни чистили за допомогою соди брудний посуд та інші знаряддя побуту. Хоча й минуло досить багато століть, кожна сучасна господиня знає, що сода – це найкращий миючий засіб. Якщо жир і бруд стали частиною ваших тарілок, то слід замочити посуд на певний час у розчині соди з водою. Полюбляєте пити каву чи какао у ліжку? Вашу постіль врятується щедодійний білий порошок та гаряча вода. Якщо витратити декілька секунд свого життя на інтернет, то за пошуком інформації по запиту «сода» можна дійти хибного висновку, що ця речовина лікує абсолютно усі хвороби. Але, на жаль, це фейк. Хоча плітки про соду почали поширюватись ще задовго до ери інтернету. Так, наприклад, на початку минулого століття американський сенатор під час пандемії іспанського грипу заявив, що знайшов чудодійний засіб проти хвороби. Ним виявилася сода. Але вчені дуже швидко спростували цей міф. Якою є сода у чистому вигляді, знають усі. Але ми навіть не замислюємось над тим, що, окрім як на кухні в шухляді, сода є абсолютно скрізь. Зараз з розвитком науки та появою нових синтетичних сполук це не так поширено. Але ще донедавна соду домішували в зубні пасти, щоб надати їй вибілюючих властивостей. Слід зазначити, що чистити зуби содою – не найкраща ідея. Хоча і ваші зубки будуть білими, вони не скажуть вам дякую, адже сода роз'їдає емаль. Щодо теорії, я думаю, що ви вже знаєте. О, Боже! Наливаємо в оцет пляшку. Що? Наливаємо оцет в пляшку. Правильно сказав? Щодо теорії, я думаю, що про соду ви вже знаєте все. Тому переходимо до практики. Зараз я вам розкажу, як за допомогою пляшки оцту та соди надути повітряну кульку. Наливаємо оцет в пляшку, насипаємо соду в кульку. Одягаємо кульку на горло пляшки, піднімаємо її так, щоб сода висипалась. Бачимо, що кулька надувається. Відповідь на питання, чому так відбувається, доволі проста. Під час взаємодії оцту та соди виділяється вуглекислий газ, який піднімається вверх і заповнює середину кульки. Таким чином вона збільшується. Нас оточує безліч всього цікавого та незвіданого. Тому пізнавайте світ разом з рожевими окулярами. А з вами був я, Тимур Паренко.